Небувалі дива працелюбства. За один день коаліція, керівництво парламенту, комітетів, уряд і нові генпрокурор та голова СБУ. Новообрані депутати у свій перший день запрацювалися до глибокої ночі. Що наприймали, чи надалі вражатимуть такою жагою до роботи і чи не розпустять їх, як і попередників, достроково? Про все це Олена Зоріна. Перший раз, як в перший клас, їх не впізнають ані журналісти, ані охоронці під куполом. Аби було простіше, провладні депутати із зеленими значками. Мовляв, так їх можна впізнати. Більшість нового складу 9-го скликання. Новачки вперше присягають, вперше вивчають регламент. Ми всі тут новачки, ну більшість з нас новачки, і ми навіть не знаємо, як має бути правильно. Склад омолодився, і серед цієї молоді дійсно попали нормальні фахові люди, професійні. А з іншого боку, дивишся, що і люди недосвідчені багато в чому. А це означає, що такими депутатами завжди легше маніпулювати. Та поки побажання від попередників і одразу до справи. Новообраним депутатам бажаю, перш за все, відповідальності. Добрий шлях. Розходитися обранці не поспішають, сидять від самого ранку і до глибокої ночі. Від урочистостей одразу переходять до роботи. Коаліція лишень з депутатів «Слуги народу». Тож рішення ухвалюються доволі швидко. За всім цим у залі спостерігає президент Зеленський. Від них не очікують бути політиками. Від них очікують, що вони мають просто сидіти і натискати на кнопочки. В кращому випадку щось там читати і коментувати. І все. Центр управління в новому парламенті знаходиться не в парламенті. Він знаходиться на Банковій. Першим призначають спікера. Це очільник партії, колишній політконсультант за команди. Це буде найбільш енергійна та сповнена щирого бажання змінити Верховну Раду України команда. Нам буде дуже соромно дивитись людям в очі, якщо ми не зробимо все те, що ми обіцяємо. Його права рука – це теж людина з президентського оточення, представник глави держави у парламенті Руслан Стефанчук. Тут вже у команді попередників не витримують. Ми переходимо в опозицію до правлячої партії, будемо претендувати і нашу кандидатуру претендувати на посаду віце-спікера. Але на їхню кандидатуру голосів не вистачає. З 4 кандидатів перевагу надають представниці «Батьківщини» Олені Кондратюк. Та найцікавіше – розподіл комітетів залишають на пізній вечір. Мовляв, не про все встигли домовитися упродовж дня. У нас є певна сум'ятиця з мажоритарниками, ми зараз цим закінчимо цей процес. Вони хочуть в ті комітети, де вже немає місця. Ми їм пропонуємо інші комітети, але вони зараз визначаються. У комітетах так само більшість отримують представники «Слуги народу». Друга за чисельністю політсила – опозиційна платформа «За життя» отримує лише один комітет з питань свободи слова. Ані крісло віце-спікера, ані, приміром, керівне місце в комітеті з питань Донбасу. Її представникам, як і іншим фракціям, не пропонують. Партія «Слуга народу», вона, в принципі, має 60% депутатів парламенту. І в кожному з 23 комітетів у них є більшість. Решті партій вони були готові віддати дуже мало. Наприклад, опозиційній платформі «За життя», так, Бойко, яка мала друге місце, вона отримала лише один комітет. Так, тобто комітет свободи слова. Було це все прогнозовано, максимально враховано інтерес президента, його людей. Мені здається, що неправильно було робити це от негайно, там перший день, ввечері, вночі. Чому? Треба було дотриматися, бодай, ну, якоїсь процедури. Але така активність буде не лише в перший день, а й в найближчий рік, прогнозують політологи. Амбіцій чимало, і поки рейтинги високі, зможуть провести багато дискусійних рішень, приміром, стосовно продажу землі чи повноважень обранців. До речі, перший крок вже зробили. Це законопроект про зняття депутатської недоторканності. Цієї ночі його теж ухвалили у першому читанні. Та скільки це скликання проіснує взагалі, експерти, напевно, сказати не можуть. Рік імунітету від розпуску, а далі вже час покаже. Якщо вони зараз наведуть дисципліну фракції за допомогою зняття недоторканності, імперативного мандату, там штрафувати за кнопкодавство тощо, він може доіснувати до кінця каденції. Водночас нове скликання – це страховка про президентської команди від провалів. Якщо раптом щось не вийде, усі камені полетять у бік депутатів. Скоріше за все, буде спроба, і це вже є такі натяки, а саме з Верховної Ради подальшому зробити ключовий громовідвід. Якщо щось піде не так,
там в політиці тарифній, а політиці війни і миру, саме Верховна Рада тепер буде отримувати негатив. Кнопкодавства, прогулів і бійок у цьому скликанні теж не буде. Принаймні на це сподіваються самі ж обранці. Чим вражатимуть, побачимо незабаром. Наступне засідання вже у вівторок. Олена Зоріна, Сергій Коваль, Володимир Самченко і Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал Інтер.